Галичанин спершу змусив відомі світові бренди побутової техніки заговорити українською. Потім видали в російськомовну сторінку з українського паспорту. І зрештою змусив Арсена Авакова перекладати свої промови на державну мову. Тепер же Феміда підтримала Святослава у підвищенні зарплат усім бюджетникам. Чоловік упевнений, уряд щороку обкрадав людей на 50 мільярдів гривень. І тепер повинен компенсувати ці недоплати у повному обсязі. Щоправда, юристи не вірять у таку щедрість держави і сподіваються на збільшення заробітку, бодай, з наступного року. Я працюю старшим викладачем, я от зробив розрахунки. На даний момент мінімальна заробітна плата є 1450 гривень, а для розрахунку береться сума 1185 гривень. Тобто я мав би отримувати 3 мінімальні заробітні плати як старший викладач, і мені недоплата в рік становить 9540 гривень. Ми сподіваємося, що після нашої перемоги Кабінет міністрів приведе у відповідність свої нормативно-правові акти, як цього вимагає суд, і в 2017 році заробітна плата бюджетників буде вищою мінімум на 22%.